Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні в ефірі поговоримо про розкопки Белюхової могили у Підгородному. В гостях нашої студії Дмитро Тесленко, начальник Дніпровської експедиції Охоронної археологічної служби України Інституту археології НАН. Пане Дмитро, вітаю вас. Вітаю вас також. Тож розкажіть, що це за розкопки, як і де, коли відбувались? Це розкопки кургану, який має охоронний номер 6068, знаходиться на березі річки Самара, і цей курган досить давній, ми його зараз розкопуємо. Зараз ми знаходимося в процесі досліджень, польових археологічних досліджень. Коли вони почались, ці розкопки, хто приймає участь? Приймає участь співробітники Дніпровської археологічної експедиції, Науково-дослідного центру Державного підприємства охорони археологічної служби України. Розпочались вони 24 березня, ну, і тривають по цей день, поки нам дається погода. А чому ви вирішили долучитись до розкопок? Тому що охоронна археологічна служба України підписала договір на дослідження цього кургану, і ми працюємо зараз по дослідженню цього кургану. Тобто з вересня по сьогодні це вже... З березня? З березня. А, з березня. Вони стартували навесні. Так, да, вони стартували навесні і тривають по цей. Щось вже знайшли цікаве? Так, я можу вам презентувати фотографію. Так, будь ласка, хочемо... фотографію на екран виведіть нам. Ну, перше питання, перше фото, яке ми зараз бачимо, стосується того, де справді знаходилася Белюхова могила, тому що навколо розкопок так званої Белюхової могили наразі відбувається великий хайп у засобах масової інформації, у соціальних мережах. На цьому фото ви можете бачити дані 19 століття, середини 19 століття, на яких чітко видно, що суто курган Белюхова могила, він знаходиться набагато північніше, ніж той курган 6068, який ми зараз розкопуємо. Завдяки Артему Костюку, відомому блогеру, який веде проєкт Old Maps, ми маємо кілька фото, на яких чітко видно, де знаходиться сама Белюхова могила і де знаходиться курган 6068. Так, наступне, так? Можна фото? Так, наступне, угу. Да. Так. Це вже супутниковий знімок 65-го року, де ми бачимо обидва кургани, які ще не потрапили в агресивне середовище, де на них здійснюється істотний антропогенний вплив. Наступне. Вже в 2020 році, як ви можете побачити, навколо одного і іншого кургану вже іде активна антропогенна діяльність, створюються або інфраструктурні проекти, або ви можете побачити, що суто Белюхова могила знаходиться взагалі на території дачного селища. Проїхати туди ми не змогли. Тобто вона як приватна вже, так, вважається? Ну, це тут питання не до мене. Розуміло. Ну, ось сучасна мапа. Вже не супутникова, сучасна мапа, тому знов-таки тут чітко видно, де знаходиться суто Белюхова могила, а де курган 6068, який ми розкопуємо. Так, ну і безпосередньо до фото на місці. Ну і безпосередньо до того моменту, коли це фото 2-3-річної давнини, які демонструють, в якому стані був курган. Ми бачимо тут і паркани, ми бачимо підрізані схили кургану, ми бачимо в даному випадку перекопаний насип. Всі ці ями, перекопи, вони заповнені були сміттям, побутовим, будівельним в тому числі. Тобто ось у такому жахливому стані, он тут просто чітко видно, як частину ґрунту вибрали, і ми зараз це все бачимо в профілях наших контрольних бровок. Ось в такому стані він знаходився ще кілька років тому, і в принципі... Ну, стан занедбаний, так. Хто мав за це відповідати? Тут питання до уповноважених органів охорони культурної спадщини.
зараз можемо тут трохи. Але мене тут більше цікавить, де були активісти. Так, ми зупинимось так, на цьому фото. Да. Ну, ми можемо їх назад трохи відмотати. Назад трошечки, будь ласка, попереднє фото. Це? Ну, якщо ми будемо говорити про активістів, то краще показати ще більш раніше фото, там, де він занедбаний. Ну, ось от цей кадр досить показовий, тому що... Так, ми бачимо сміття. Ми бачимо сміття, перекопи, ми бачимо, що він весь порізаний. В даному випадку ми бачимо цю полу абсолютно зрізану. На верхівці стоїть знак і... донизу йде просто перекоп, як ви бачите, просто зрізана частина насипу. От. Так, і безпосередньо розкопки, так, коли вже почались фото, це будемо коментувати, так? Да, ми будемо коментувати фото далі, тому що є питання тут, ну, питань багато. Вперед. Ось бачите. Точка. Все зараз, всі ці перекопи ми чітко фіксуємо в розрізах кургану. Ви можете це побачити. На дальньому плані у нас ми бачимо, як вибрана земля просто і засипана сміттям. Тут фактично ми лише на першому профілі А, ми зняли частину насипу, в якому була суцільний смітник, як ви розумієте. Тут ви бачите, як проводяться дослідження стратиграфії, тому що наразі ми працюємо з ґрунтом, з конструкцією насипу. Цей насип, ось тут теж видно, як от від 4-го метра йде просто перекоп, і за 8-м метром все уходить ще й донизу. До якої глибини ви дійшли? Ми зараз дійшли до рівня давньої денної поверхні, тобто того рівня, з якого почав будуватися курган. Тобто до рівня степу, який існував. Тут ще більш красномовний кадр, ви теж можете побачити, тут від 6-го метра йде все вниз перекоп. І ми бачимо тут на 8-му і на 10-му метрі, там позначки 8-10, що ця сміттєва яма, вона просто розрізає первинний курган, з яким ми зараз працюємо. Тобто найдавніший насип, оскільки курган будувався в багато будівельних етапів, ми тут бачимо первинний насип невеликий, який південна пола якого просто зрізана. На жаль, так. Тобто ви можете зрозуміти, яка шкода нанесена. Ваша знахідка? Так, це наша знахідка. Це перше поховання, яке ми дослідили в цьому кургані. Це поховання було ямної археологічної культури, це ранній бронзовий вік. І датується ця знахідка серединою 3-го тисячоліття до нашої ери принаймні, тобто 4,5 тисячі років. Ого. Тобто це дуже давній курган, дуже давня пам'ятка. Якісь, можливо, там позначки були на цьому глечику? Щось? Ні, це стандартний глечик цього періоду. І він з невеликими вінцями, округлим дном. І поверхня вкрита розчосами, тобто це характерно для цієї культури кераміки. Як його могли використовувати в побуті? А тут у нас взагалі тут вже наші починаються трохи гіпотези. Справа в тім, що він вкритий зсередини і ззовні таким нагаром, дуже м'яким. Оскільки це поховання дитяче, то нам вже цікаво, можливо, це якась молочна кашка збігла. Так, ну, все може це, бути. Ну, це, тому весь ґрунт з глечиків, з горщиків ми забираємо з собою зразки. Куди відправляєте? Ми відправляємо спочатку в Київ, а далі ми співпрацюємо з Deutsche Archäologische Institutem і до Німеччини. До Німеччини. Тобто не перепаде нашому музею?
Чому не перепаде? Потім. Ні, в кінці кінців, так? В кінці кінців. Ні, справа ось у чому. Самі предмети ми маємо передати одразу після завершення наукового звіту. Ми маємо передати в музей, який має право зберігати державну частину музейного фонду України, оскільки після укладання звіту це автоматично є державна частина музейного фонду України. І вони мають зберігатися в музеї. За нашими дозвільними документами ми маємо передати їх до Дніпровського національного музею імені Яворонецького, але якщо в місті Підгородньому музеї мають право зберігати цю державну частину музейного фонду України, я думаю, що ми домовимося, щоб музей Яворонецького передав на місце ці знахідки для постійного зберігання або тимчасово. Я не тут. Так, за вашими підрахунками, можливо, прогнозами, скільки ще триватимуть розкопки? Ну, тут багато факторів, багато об'єктивних факторів погода, і суб'єктивних. Перший – це погода. Перший – це погода, тому що ми не можемо працювати при певних погодних умовах для того, щоб не втратити інформацію. Це перший момент. Момент другий пов'язаний з кількістю поховань, які ми відкриємо. Ну, в принципі, у нас іде робота надзвичайно, і тут ще важливий момент, наскільки складний насип. Тому що в даному випадку, коли ми пройшли, скажімо так, сміттєві ями і вже починаємо працювати зі стратиграфією, то робота вкрай складна, і в деяких випадках ми і перечищаємо профіль кілька разів, а інколи навіть його зачищаємо, певні ділянки зачищаємо ножами. Як часто ви проводите розкопки подібні? Ну, якщо ми візьмемо останні 6 років, то наша експедиція працює постійно. Ми проводимо розкопки поселень, ми проходимо археологічні розвідки, ну і звичайно, що ми розкопуємо кургани. Так, в даному випадку ви бачите відео, так. Да, ви бачите відео, де найцікавіший поки що момент пов'язаний з будівництвом первинного насипу, тобто найдавнішого кургану, який тут існував, проводяться тут вже і за допомогою ножа. Чому? Тому що дуже специфічна структура ґрунта і різний за кольором і характеристиками ґрунт, це дає нам величезну кількість інформації. І треба ж нічого не пропустити, бути уважним до будь-якої деталі. Абсолютно вірно, так це і робиться. Тепер ми можемо говорити вже на сьогодні, ми ще до найдавнішого поховання ще не дійшли, але за структурою насипу, за уламками кераміки, які ми там знаходимо, ми можемо стверджувати, що перший етап будівництва кургану відноситься до середини 4-го тисячоліття до нашої ери, тобто це 5,5 тисяч років тому. Це племена так званої постмаріупільської культури, і вони відносяться до епохи міді. Для порівняння, про Стоунхендж ще ніхто не знав, про піраміди ще ніхто не знав. Це додинастичний період в історії Єгипту. Великі піраміди Гізи, які відносяться до давнього Єгипетського царства, з'являються принаймні на 500 років пізніше. Доволі цікавий об'єкт. Бажаємо успіхів вам у дослідженні і знайти найцінніше. Добре. Дійсно найцінніше і дослідити цю історію. Ви прийшли до нас не з пустими руками. Так, я прийшов до вас не з пустими руками. Я хочу, по-перше, і презентувати. І презентувати вам книгу «Археологія України за роки незалежності». Це здобутки українських археологів за останні 30 років. Ну, трохи похвастаюся. Скажіть глядачам на камеру, що побачили. Тут є і здобутки нашої експедиції, в тому числі. Це видання здійснено за допомоги німецького археологічного інституту Deutsche Archäologische Institut, які надали підтримку. Ну і в принципі це надзвичайно цікаво, надзвичайно красиво ілюстрована книга. Так. От з фото, з усім, тому хочу подарувати вам і презентувати широкому залу. Дякуємо. От. Дуже дякуємо. Нагадуємо, що сьогодні в ефірі ми говорили про розкопки до Люхової могили у Підгородному. Гостями нашої студії був Дмитро Тесленко, начальник Дніпровської експедиції Охоронної археологічної служби України Інституту археології НАН. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз
Телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».